Санкції діють. РФ шантажувала Радбез ООН Донбасом і вимагала скасування обмежень. Великий брат на київських дорогах. Відеофіксацію порушень увімкнуть у столиці з 1 червня. І Британія – лідер. Королівство посіло першість у рейтингу смертності від коронавірусу. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Ми почнімо із фронтових зведень. Окупанти на сході країни знову застосовують важке озброєння. Напередодні найманці били зі 120-х мінометів у районі Луганського та Кримського. Утрат серед військових Збройних сил України немає. У штабі повідомили про збиття ворожого безпілотника, який кружляв над українськими позиціями неподалік Мар'їнки. Загалом минулої доби 7 ворожих атак. Сьогодні зранку на фронті обстрілів не зафіксовано. Про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Донецький степ під Горлівкою. Тут кожного дня стріляють. Окрім того, саме біля ось цих позицій небезпечна ділянка. Адже місцеві ґрунти та дороги дозволяють ворожій техніці їздити тут у будь-якому напрямку. Спостерігаємо ворога в районі населеного пункту Гольмівський. Головна дорога, яка є танконебезпечним місцем, ділянкою, звідки періодично ведеться ворожий обстріл з великокалібного кулемету. Ведеться стрілецькою зброєю. А ще групи диверсантів час від часу підкрадаються майже впритул. Диверсійні розвідувальні групи намагаються зайти в село для того, щоб нанести нашому підрозділу максимальних втрат. Після того, як ми зайшли, противник повищив пильність, посилив свої підрозділи, підтягнув сюди максимальну кількість особового складу, техніки. Боїться нашої бригади. Ось у тих корпусах на горизонті бойовики облаштували базу, але з нашого боку проти них стоять дуже мотивовані люди. Едуард працював у ресторанній сфері в Німеччині, потім повернувся в Україну вже як гастроінструктор. Поспостерігавши, як живуть європейці, ти прийшов зовсім з іншим баченням в Україну і намагаєшся це привнести, найкраще привнести на наші терени. Але почалася війна, і ось вже 5-й рік він на передовій. Двоє дітей, які в мене за кордоном, і для них треба Україну звільнити і захистити. Тому, власне, чи совість, чи розуміння цього, що дітей немає, нема кому захищати, і жалість до них, заставила мене піти на передову. Ну, адже мені було 49 років, коли я пішов в Збройні Сили України. А Анатолій воює всього півроку. Сюди прийшов після обов'язкової служби і вирішив залишитися у війську. Після строкової служби вирішив підписати контракт. На контракті зрозумів, що хочу надалі бути військовим. Подав документи до військової академії імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Ну, от чекаю вступних екзаменів. Вам вже пообіцяли, відпустять вас? Так, буде відрядження на екзамені, все як має бути. А після відрядження знову на передову. І вже тут, в окопах, чекатиме на результати іспитів. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини, телеканал Інтер. Узгодити списки для нового обміну полоненими та підготувати їх для обговорення на наступній зустрічі домовилися напередодні на засіданні тристоронньої контактної групи. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Окрім того, під час засідання Україна наполягла, аби Росія зі свого боку забезпечила доступ спостерігачів ОБСЄ задля фіксації можливих порушень режиму тиші. Представники української делегації зазначили, що днями патрулі місії зафіксували сліди важкої техніки на території Ордло. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель підтримала збереження санкцій проти Росії за її агресію щодо України. За словами Меркель, обмеження мають діяти, допоки не буде прогресу у виконанні мінських домовленостей. Канцлерка звернула увагу на порушення Москвою норм міжнародного права. Цитую, Росія створила низку невирішених конфліктів, анексувала український Крим, підтримує маріонеткові режими у частинах Східної України та втручається у західні демократії гібридними інструментами. Кінець цитати. Водночас Меркель вважає, що діалогу між Євросоюзом і Москвою необхідно надати нових імпульсів. З 1 липня до кінця цього року, до речі, Німеччина головуватиме в ЄС.
А Росії тим часом вдається до шантажу, щоб з неї зняли санкції. Про це заявив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. За його словами, на засіданні Радбезу ООН делегація з Москви зазначила, що для припинення вогню, зокрема на Донбасі, варто скасувати міжнародні санкції. Ніколенко нагадав, що раніше Росія вже натякала на необхідність скасування санкцій, начебто через гуманітарні проблеми під час пандемії COVID-19. США планують надати Україні 125 мільйонів доларів військової допомоги. Це друга половина пакету фінансової підтримки, яку Конгрес виділив Києву на цей рік. До нього мають включити мобільні радіолокаційні системи, десятки машин швидкої допомоги, засоби захищеного зв'язку, а також два патрульних катери. Їх у Пентагоні вважають особливо важливою поставкою з огляду на мілітаризацію Росією Чорного та Азовського морів. 444 людини одужали в Україні від COVID-19 минулої доби. Про це повідомило у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом подолали недугу 8 439 людей. Померли 669. На тепер в Україні лабораторно підтверджено 22 382 випадки COVID-19. Нових інфікувань 477. Найбільше їх за останню добу зафіксовано у Рівненській області – 74, Львівській – 70, Чернівецькій – 57 та у Києві – 54. Україна хоче залучити кредит на 350 мільйонів доларів для відновлення економіки. У зв'язку із цим Кабмін схвалив відповідний проєкт урядового листа до Світового банку. Як зазначив прем'єр Денис Шмигаль, криза, спричинена пандемією, вдарила по системі охорони здоров'я країни, по економіці та по соціальній сфері. Огляд економічних наслідків пандемії підготував Геннадій Вівденко. Нацбанк погіршив прогноз падіння валового внутрішнього продукту в країні з 5 до 6-7% за результатами року. Як пояснив заступник голови НБУ Дмитро Сологуб, на цифри вплинули негативні результати першого кварталу у галузях промисловості та транспорту. Проте новий прогноз, на думку аналітиків, не є критичним на тлі сусідніх країн. Там ситуація видається значно загрозливішою. Зокрема, Мінфін Росії повідомляє про падіння номінального ВВП на 28%. Україна експортувала на світові ринки вже більше 20 мільйонів тонн зерна, чим вичерпала річні експортні квоти. Такі дані аналітичних агентств агросектору. І нині профільні структури уряду потребують збільшення квот на поставки цієї продукції до ЄС. Аналітики вважають, що продаж зернових – ключовий фактор експортних надходжень валюти в Україну. Цьогоріч з урахуванням погодних умов врожай в Україні прогнозують на рівні 60-70 мільйонів тонн, що має гарантувати продовольчу безпеку держави. Утім, експерти не виключають підвищення цін на хліб та борошно вже восени. У Мінекономіки визначилися із розміром компенсацій аграріям за втрати врожаю під час посухи. Фермери можуть отримати по 5 тисяч гривень за кожен гектар втраченої озимини та весняних посівів. Кошти планують виділити із Держрезерву. Про терміни та детальний механізм відшкодувань наразі не повідомляється. За даними міністерства, у квітні постраждало майже 400 тисяч гектарів засіяних площ. Три чверті з них на Одещині. Українці під час карантину стали більше платити через інтернет. За даними платіжних систем, перерахунок коштів банківським структурам зріс на 27%. Така сама динаміка і щодо переказів із платіжної картки на картку. Також суттєво збільшилася оплата через мережу за мобільний зв'язок та комунальні послуги. Зокрема, за час карантину на 7% більше громадяни платили за комп'ютерні ігри. Геннадій Вівданко, новини, телеканал «Інтер». «Укрзалізниця» відновлює рух. Майже третина обсягу міжміських перевезень запрацює вже з понеділка. Отже, чи готові потяги до роботи та як прийматимуть пасажирів на час карантину, знає Ірина Розова. Порожні зали очікування та коридори залізничого вокзалу. Явище таке ж дивне, як і сніг посеред літа. Але вже зовсім скоро тут усе повернеться до звичайного життя. Вже з понеділка 42 міжміських потяги вирушать у регіони, де епідеміологічна ситуація не критична та дозволяє прийняти українців. Одеса, Харків, Кривий Ріг, Дніпро, Лисичанськ, Маріуполь – переважно міста Сходу та Півдня. Через тривалу карантинну паузу провідники зізнаються. Вже хочеться бачити пасажирів.
Яким, до речі, аби скористатися послугами залізниці, тепер доведеться суворо дотримуватися нових правил. Без маски до потягу жодного не пустять, а при посадці обов'язковий скринінг температури. Якщо вона підвищена, вибачте, подорож доведеться скасувати. На шляху прямування також, якщо пасажиру стане, погіршиться стан здоров'я, також в кожній провідник про це сповістить начальнику поїзда. Начальник поїзда буде діяти згідно інструкції Міністерства охорони здоров'я. Чай, кофе ми на даному етапі продавати не будемо. Тому що зі своїм без маски вам і квиток у касі не придбати, а проїзні продають поки що лише на половину місць у потягах, і тільки на купе або СВ. Квитки переважно купують через інтернет, але є й ті, хто приходить до кас. Все взяли на червень місяць, на кінець червня. Поїхати відпочити до моря, все добре. В руках у Тетяни довгоочікувані квитки. Жінка розповідає, планували відпустку з родиною раніше, але через карантин подорож довелося перенести. Щодо цін, то в «Укрзалізниці» запевнили, найближчим часом підвищення точно не буде. Початку продажу плацкартів поки що не обіцяють. По плацкартах ми скоро дамо додаткову інструкцію. Ми зараз в першу чергу готуємо «Інтерсіті», «СВ», «Купе». Будемо зараз моніторити ситуацію по розповсюдженню інфекції, як буде загальна ситуація. Дамо додаткові інструкції. Так само утримуються в «Укрзалізниці» від прогнозів щодо відновлення руху приміських електричок. Ірина Розова, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Ресторатори та ведучі масових заходів мітингували у Чернівцях. З плакатами та музичними інструментами біля міської ради вони вимагали послабити карантин і дозволити їм працювати. Мовляв, в інших регіонах ресторани відкриються вже з 10 червня, а от коли це станеться на Буковині, ніхто не каже. На мітингу побувала Ольга Паламарюк. Не фестивалі, не концерт. Так нині мітингують у Чернівцях. Біля міської ради більше сотні музикантів та рестораторів вимагають послабити карантин. І ми прийшли з вимогою про те, щоб міська влада відреагувала на нас, що ми також є, що у нас в місті є не тільки Калинівський ринок, не тільки магазини, не тільки супермаркети, а ще є велика сфера ресторанної галузі. У ресторанному бізнесі працюють сотні людей – ведучі, фотографи, флористи, музиканти. Через обмеження вони залишились без роботи, тож просять владу дозволити їм працювати з 10 червня. Хай вони нам напишуть, що потрібно нам виконувати, ми будемо це виконувати. Просто якщо нам зараз там 10-го числа не дозволять працювати, границя відкриється, всі люди повиїжджають. Уже дуже багато ресторанів уже після карантину вже не будуть працювати. Організатори кажуть, буковинці все одно влаштовуватимуть бенкети, тож краще хай це будуть ресторани, аніж підпільні кафе в полях. Все одно люди будуть гуляти весілля. Якщо не в ресторанах, вони підуть кудись на відкриті майданчики. Там не будуть дотримані жодні санітарні норми. Потім в лікарнях буде ще більше людей вже не з ковід, а з масовими отруєннями. До учасників акції виходить міський голова. Пояснює, розуміє умови, в яких опинилися ресторатори. Тож зі свого боку теж звертатиметься до столичної влади. Тут же танці пішли. Вивчимо вимоги, будемо звертатися до головного санітарного лікаря щодо розробки правил роботи закладів і заходів. Учасники акції кажуть, готові кілька днів зачекати, щоб на горі вирішили ситуацію. Якщо ж нічого не зміниться, знову вийдуть на пікет. Ольга Паламарюк, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Далі знову екологічна біда на Черкащині. Мальовничий ліс там заливає нечистотами. І не через якусь там аварію. Просто комунальне підприємство села Рацеве вирішило не мудрувати з відведенням каналізації, а просто пустити його в ліс. Тепер замість грибів та ягід лісі назбираєш хіба. Станіслав Кохарчук розкаже більше. Молодий ліс, теплий весняний дощ. У цьому мальовничому місці хочеться дихнути свіжого повітря на повні груди. Але це навряд чи вдасться. Вже більше року саме серце соснового бору тече справжнісінька ріка з нечистот і отруює все навкруги. Тут не те, що дихати, стояти бридко, запевняє Олександр. Чоловік живе у сусідньому селищі Орбіта. Каже, саме з тамтешньої каналізації бруд і тече у ліс. Попід дорогою минулої весни комунальники з Рацевого розрили каналізаційний колодязь. Так його і залишили. Ну, озера ще такого немає. Ну, тому що тут пісок, і пісок дуже швидко впитує воду. Вниз фільтрує, чим земля. Якби тут земля була, то тут було озеро з добрим французьким запахом.
Скільки нечистот пішло в ґрунт, чоловік навіть боїться уявити, адже стоки ллються цілодобово. І це при тому, що жителям орбіти комунальники справно виставляють рахунки за водовідведення – 70 гривень за кубометр. Ось ж стоки. Ну, якоби, що вони їх очищають і качають. А по факту? А по факту ніхто нічого не робить. Односельці Олександра вже не раз повідомляли про ситуацію і в сільраду, і навіть у Чигиринську райадміністрацію. Та марно. Сьогодні ж на місце забруднення разом з нашою знімальною групою приїхала екологічна інспекція. Заміряли площу розливу та відібрали проби ґрунту. Тобто амоній, нітрати, фосфати, які притаманні каналізаційним стокам. Так, це є порушенням. Цього не повинно бути. Ви ж подивіться, яка тут красота. Це повинно все очищатися. Чому стоки зливають в ліс у сільській раді Радцевого, нам пояснити не змогли. У кабінеті Радцівського комунального підприємства ані душі, та й сільська голова небагатослівна. Вибачте, я зараз коментарі по телефону ніякі давати не буду. Прошу вибачення. Результати проб лабораторія екоінспекції оприлюднить найближчими днями. Потім екологи планують вже з перевіркою завітати до радцівських комунальників та сільради і звернутися за фактом забруднення довкілля до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Відеофіксацію порушень на київських дорогах активують із 1 червня. За перевищення швидкості водії утримуватимуть ось такі зараз побачите на екрані листи зі штрафами. У місті доведеться сплатити 255 гривень. Це якщо на спідометрі більше 73 кілометрів на годину. Якщо швидкість перевищено на 50 кілометрів від дозволеної, тобто плюс 50, штраф складе 510 гривень. Сплатиш протягом 10 діб, буде знижка на 50%. Загалом у столиці та на Київщині вже працюють з півсотні таких відеокамер. До кінця року планують додати ще понад 200. В інших містах Нацполіція закликає встановлювати системи за рахунок міських бюджетів. Все зроблено з максимальним удобством для громадян, тому що, ще раз хочу підчеркнути, ця система потрібна не для того, щоб обложити українців штрафами. Ця система потрібна для того, щоб у нас гибло як можна менше людей на дорогах. Система автоматичної фіксації налаштована на безпосередньо штраф власнику транспортного засобу, тобто особа, за якою він зареєстрований, або уповноважену особу. І така уповноважена особа, відомості про неї мають бути внесені до бази. Ви дивитеся новини на Інтері. Продовжуємо випуск. Кількість смертей від COVID-19 у Сполучених Штатах минулої доби перетнула позначку у 100 тисяч. Це найбільше з усіх країн. І водночас так званий рейтинг смертності очолила Велика Британія. За підрахунками журналістів Financial Times, в Україні померли 891 людина на мільйон. Чому ця цифра відрізняється від офіційної статистики, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Медики цієї лондонської лікарні досі працюють на межі можливостей. За життя борються десятки уражених коронавірусом. Жоден апарат вентиляції легень не простоює. У розпал епідемії щодня до нашого лікарняного моргу надходило близько 25 тіл. І їх не було куди відправляти, адже усі морги, похоронні бюро та цвинтарі були переповнені. За офіційними даними, кількість смертей в країні сягнула 37,5 тисяч. Насправді їх ледь не вдвічі більше, запевняють журналісти Financial Times. Вони перевірили середню річну статистику летальних випадків, а там вказано додаткових 60 тисяч смертей. Ось що вийшло при порівнянні із такими ж даними інших країн. Згідно із показниками щодо надлишкових смертей, Велика Британія очолила світовий рейтинг летальності коронавірусу на мільйон людей. Приміром, у США, де померлих уже понад 100 тисяч, цей показник втричі менший. Також журналісти роблять висновок, що смертність набагато нижча в тих країнах, де карантин запровадили на ранніх стадіях епідемії. До прикладу, в Європі ми бачимо, що Австрія, Чехія, Словакія ввели карантин, ще коли у них було зафіксовано кілька випадків коронавірусу. Порівняно з ними Велика Британія запровадила локдаун зі значною затримкою.
Пік епідемії в країні зафіксували місяць тому. З того часу зменшується кількість смертей та нових уражень. Але цифри досі вражаючі. Приміром, учора зареєстрували понад 400 летальних випадків. У цій лікарні Лондона вже готуються до другої хвилі, адже в червні знімають значну частину обмежень. Звісно, що ми очікуємо напливу пацієнтів, коли локдаун скасують, адже люди більше контактуватимуть між собою, а це означає, що коронавірус буде поширюватися. В уряді запевняють, що не допустять другої хвилі епідемії і запускають систему відслідковування контактів хворих. Додатково найняли тисячі людей, які будуть вивчати переміщення пацієнтів та знаходити людей, з якими вони перетиналися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Окрім США, Великої Британії та Росії, серед найбільших осередків хвороби також залишається Південна Америка. Кількість інфікованих і померлих зростає у Бразилії. Натомість в Іспанії за останню добу від коронавірусу померла одна людина. Загалом у Західній Європі епідемія продовжує спадати, так само, як в Азії та Австралії. Які пропозиції туристам готують країни після карантину, дивіться про це далі. Уряд Японії планує запровадити спеціальні ваучери для туристів. Таким чином хочуть підтримати індустрію, що постраждала через пандемію. Сума субсидії – $185 на день. Вона має покривати до половини витрат мандрівника. Чеки прийматимуть у кав'ярнях, ресторанах і магазинах. Усього на програму планують виділити понад $12 мільярдів. Напередодні в Японії скасували режим надзвичайного стану, що ввели через епідемію. Схожим способом приваблюють туристів і на Кіпрі. Республіка обіцяє компенсувати витрати на проживання, харчування і ліки тим, хто інфікується під час подорожі та відпочинку на острові. Відповідний лист відправили іноземним урядам, а також туроператорам. Для тих, у кого підтвердиться COVID-19, зарезервують лікарню і більше сотні відділень інтенсивної терапії. Для членів їхніх родин – спеціальний готель. Туристів на Кіпрі готові приймати з 9 червня, щоправда, поки що лише з 19 країн і тільки за наявності результатів тесту на коронавірус. Пляжі Австралії побіліли від медичних масок, однак не через недбалих відпочивальників. Засоби персонального захисту викинуло на берег із вантажного корабля, який потрапив у шторм. Лайнер прямував із Китаю до Мельбурна. Пориви вітру і хвилі пошкодили борт, в океан випали близько 40 контейнерів. Першими маски виявили мешканці Сіднея. Вони й повідомили про це управління безпеки на морі. Дехто узявся чистити узбережжя самостійно. Керівництво компанії Google виплатить по $1000 працівникам, які погодяться залишатися вдома. Кошти розраховані на покупку необхідного обладнання та офісних меблів. На віддалену роботу співробітників Google у різних країнах перевели, щойно було оголошено про пандемію. Згодом дозволили працювати в такому режимі до кінця року. За словами топ-менеджерів, із червня офіси будуть завантажені на 10%, до осені – на третину. Суперечлива резолюція – одна з головних тем міжнародних новин останнім часом. Все китайські збори народних представників. Це аналог парламентської сесії, яка, втім, збирається раз на рік. І ось ці збори зробили перший крок до ухвалення закону, який фактично посилює контроль Пекіна над Гонконгом. Наразі регіон має широку автономію, її відстоювали активісти на масових протестах торік. Як реагують на сьогоднішнє рішення – дивіться далі. Понад 2800 голосів «за» і лише один «проти» резолюції щодо Гонконгу. Вона відкриває зелене світло законопроекту про вдосконалення правової системи. У Пекіні заявляють, що він посилить безпеку в автономному регіоні. Наш комітет гарантуватиме довготривалу стабільність Гонконгу, зокрема принцип «одна держава, дві системи». Закон дозволяє Пекіну створювати власні спецслужби у Гонконгу і запроваджує кримінальну відповідальність за іноземне втручання, тероризм, підрив влади та сепаратизм. Під таку кваліфікацію можуть потрапити учасники масових протестів, які тривали у місті з минулого червня майже півроку, із сутичками, затриманнями і навіть самогубством. Активісти невдоволені законопроєктом, який дозволяє екстрадувати засуджених із Гонконгу на материк. Через акції непокори розгляд документа відклали, але нинішнє рішення Всекитайського конгресу тутешні опозиціонери вважають крапкою на автономії регіону. Кілька днів перед початком з'їзду депутатів у Пекіні Гонконг протестував.
Ми не хочемо демократії і свободи. Ці принципи закріплені в основному законі. Натомість Пекін прагне придушити всіх громадян, якомога сильніше. Ми лише відстоюємо свої базові права. Ми не хочемо, щоб Гонконг став Китаєм. Дехто з опозиціонерів закликає іноземні уряди накласти санкції на Пекін. Схожий крок уже зробили Сполучені Штати. Держсекретар Майк Помпео повідомив Конгресу, що віднині Гонконг слід розглядати як частину Китаю. На практиці це означає, що статус компаній, зареєстрованих у Гонконгу, зміниться. І це зменшить потік інвестицій. А це, своєю чергою, позбавить Гонконг статусу фінансового центру і вікна Китаю у світ капіталізму. І врешті ще більше загострить торговельну війну між Китаєм і Штатами. Катерина Єрісєєва, новини телеканалу Інтер. Знову ожили водоспади Ігуасу на кордоні Бразилії та Аргентини. Вони наповнилися після рясних дощів. Понад 10 місяців в регіоні тривала посуха, найсильніша за останні кілька років. Тому водоспади обміліли. Опади почалися в травні, їх прогнозують і на червень. Завдяки цьому покращується навігація річкою Ігуасу. Водограй є популярне місце серед туристів з усього світу. Нині вхід до них тимчасово закрили через пандемію. За 16 хвилин до старту запуск першої ракети SpaceX із людьми на борту відклали напередодні через негоду. Ракета Falcon 9 із космічною капсулою Crew Dragon мала доправити на Міжнародну космічну станцію двох астронавтів. Уперше за 9 років запуск Crew Dragon має ознаменувати відновлення власних польотів американців у космос. Ну, а крім того, компанія Ілона Маска це перше приватне підприємство, яке береться відправляти людей у космос. Зазначимо, що вартість відправки одного астронавта на МКС компанію SpaceX обійдеться на САУ $50 мільйонів, а от Роскосмос брав за цю послугу майже вдвічі більше – 90 мільйонів. Повторний старт Crew Dragon перенесли на суботу о 10:30 вечора за київським часом. Це всі повідомлення випуску. Не забувайте, що рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Не пропустіть їхній випуск. А я прощаюся з вами до завтра до 17:40. На все добре.